Добрий день, шановні бучачани і жителі нашого району. Станом на 4.09.2020 року 328 лабораторно підтверджених випадків захворювання на ковід в нашому районі. За останній тиждень цей показник почав дуже стрімко зростати, і протягом тижня в нас захворіло 136 людей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 20.07 номер 641, всім жителям нашого району прийдеться жити цілком за іншими правилами. Тобто ми заходимо в червону зону. Відповідно до червоного рівня епідеміологічної небезпеки в нас вводяться певні обмеження. Перше з таких – це регулярні і нерегулярні перевезення пасажирів. Ви повинні зрозуміти, що в одному автомобілі може перебувати не більше 5 осіб, не враховуються діти до 14 років. Друге, це забороняється відвідування школів та садочків нашим дітками для того, щоб зберегти їх від цієї небезпеки. Наступне, це є закриття всіх закладів харчування, проведення масових заходів, закриття промислових магазинів, ринків, тобто ці приміщення, де в нас відбувається велике скупчення людей, яке призводить до швидкого поширення даної інфекції. Тому прошу вас і вас, всіх ваших рідних, берегтися від небезпеки і щиро вам бажаю міцного здоров'я.